Це проблема нестабільності тазу. А тепер я стабілізую таз, і сила відновлюється. Тест провокацію для визначення проблеми проводить нейрохірург Сергій Сич. Діагностувати її, каже лікар, найважливіше. Біль – це завжди компенсація чогось. Тобто може бути проблема в лівій ступні, а боліти правий плечовий суглоб. Або боліти плече, а проблема може бути в печінці. Або в шиї. На Вінниччину Сергій з дружиною Оленою переїхали з Миколаєва торік наприкінці лютого. Вдома мали власну клініку. Протягом 17 років реабілітували пацієнтів з хворобами опорно-рухового апарату. За рік ставили на ноги до 2000 людей. У березні їхню справу зруйнували російські ракети. Працівники роз'їхалися по всьому світу, обладнання вивезли не усе. Було дуже багато і енергії вкладено, і сил вкладено, і коштів. Це дуже довгі роки займали цей процес. У Бущі на Вінниччині подружжя придбало будинок. За тиждень сюди самі постукали перші пацієнти. Почали допомагати спочатку місцевим, потім виїжджати по районам області. І так люди дізналися і приїжджають з усієї України зараз. Із Дніпра, Херсона, Києва. Хлопці з ротації приїжджають поранені, і це десь третина моїх пацієнтів зараз. Більше травми кінцівок, травми хребта, черепно-мозкові травми, контузії, емоційні травми. Це у всіх. У Сергія дуже така цікава техніка, класні відчуття зверху донизу, легкість. І зараз, наприклад, зранку, відчуття такого, як новонародженого. Щоб прийняти усіх пацієнтів, нині ця хата затісна. Потрібно докуповувати обладнання для діагностики та реабілітації. Тож Сергій та Олена взялися писати грант, аби в Бущі відкрити медичний центр, схожий на той, що мали в Миколаєві. Ідею підтримала місцева волонтерка Світлана Телець, яка сеанси терапії тепер теж відвідує. Працюватимуть спільно. Я їм дуже вдячна, що вони саме тут, в Бущі, тому що тут багато переселенців, вони до них звертаються, приїжджають групи, яким потрібна ця допомога. І воно само собою вийшло в такий тендент реабілітації. Те, що вони роблять, і те, що я роблю як художник, яка 20 років вже займається з людьми, і з дітьми, і з дорослими, от, і якби бачучи проблеми по малюнку, розповідаючи, як це можна зробити, щоб вийти на рівень якоїсь рівноваги внутрішньої. Скільки грошей треба на медичне оснащення, подружжя медиків поки підраховує. Попередньо це сотні тисяч доларів. Разом із тим Сергій та Олена вчаться жити в селі, бо виїздити з України не хочуть. Мовляв, треба економіку своєї країни піднімати. Звикаємо до місцевого життя і учимось і грубку палити, і готувати на пічці. Як в селі. Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.